18-річна конотопчанка пограбувала пенсіонерку. Скориставшись темрявою, до 79-річної жінки підбігла дівчина та вирвала з рук сумку, після чого втекла. Зловмисницею виявилася 18-річна конотопчанка, яка вже мала неприємності з законом. Здобуті злочинним шляхом гроші, дівчина витратила на розваги та спиртне. За скоєне їй загрожує до 4 років позбавлення волі. Під час пожежі у Сумах виявили тіло господаря. Сьогодні вранці по вулиці Кругова у Сумах горів житловий будинок. Вогнем охоплено кухню та житлову кімнату. В одній з кімнат на підлозі виявлене тіло господаря 1960 року народження без ознак життя. Вогнем знищено покрівлю площею 20 квадратних метрів, холодильник, стіл, вікна, вхідні двері та речі домашнього вжитку. Ймовірною причиною пожежі є необережне поводження з вогнем господаря. На Сумщині капітана поліції затримали за вимагання хабара. За непритягнення до відповідальності командир взводу Роменського міжрайонного відділу управління охорони в Сумській області вимагав хабар у свого підлеглого. Поліцейського затримано безпосередньо після одержання ним 5000 гривень. Наразі вирішується питання повідомлення підозри командирові взводу та відсторонення його від посади.